Наша Маргарита Потапова, от саме про ситуацію безпосередньо в Авдіївці, от навколо міста, зробила невеликий огляд. Давайте подивимось його. Нові виклики для нового військового командування. На полі бою. Ймовірність оточення в Авдіївці – загроза реальна, якщо не будуть прийняті кардинальні рішення вищого військового керівництва. Російські сили у складі підрозділів 114-ї окремої мотострілецької бригади, підсилені підрозділами 30-ї окремої мотострілецької бригади, реалізовують задум російського командування щодо обходу українських укріплень на Авдіївському Коксохімі зі сходу та південного сходу. За даними військових аналітиків, окупанти вже близько від Авдіївської автобази та в кілометрі від ресторану «Бревно». Це означає, що асфальтована дорога постачання українських підрозділів, які ведуть бої в місті, під загрозою перерізання російськими військами. Шляхи постачання з Сєвєрного також підпирають окупанти. Іноземне видання Forbes пише, що українське командування перекидає на Авдіївський напрямок додаткові сили, аби відсунути російську армію від головної асфальтованої дороги, яка веде до центру Авдіївки. На відео ураження двох коробочок на Авдіївському напрямку, знищення російської бронетехніки та ліквідація піхоти нашими військами ведеться без зупину та перепочинку. Тим часом росіяни накатами за допомогою піхоти та військової техніки проводять штурми по декілька разів на день. На цьому відео українські протитанкісти зі Стугни вражають численну штурмову групу російських окупантів. Сотні тіл російських військових, які ніхто не забирає. Така ціна Авдіївки для окупантів. Маючи значну підтримку в авіації, ворог намагається просуватись по місту. Українські підрозділи ударної розвідки в більшості випадків замінюють артилерійські гармати, які використовують боєприпаси в обмеженій кількості. Росіянам так допікає українська прицільна ударна розвідка, що вони жаліються на це на своїх пропагандистських онлайн-ресурсах. Бійці літуни хоч і вміло та прицільно закривають палаючі ділянки фронту, та все ж не можуть утримувати місто за допомогою лише скидів з дронів. Тут потрібні кардинальні рішення, зважаючи на оперативну обстановку по всьому театру бойових дій. І це рішення, на думку військового оглядача Костянтина Машовця, новопризначеним українським командуванням вже прийняте. Чи вдасться задумане реалізувати на практиці, стане зрозуміло впродовж найближчих кількох днів, максимум тижнів. Маргарита Потапова, Спецкор, Марафон, Єдині новини.